Доброго раночку, друзі! Ми повертаємося до роботи в студії. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про таке свято, як введення в храм Пресвятої Богородиці. І розібратися детальніше у цій темі допоможе наш гість студії, отець Андрій Шаманович, протоієрей, настоятель храму на честь рівноапостольних Кирила і Мефодія. Доброго раночку, Андрію! Вітаю вас зі святом! Раночку. Дякую. Розкажіть нам, будь ласка, історію цього свята, коли воно виникло саме? Саме церковне свято, воно виникло доволі пізно. Десь 7-8 століття, мені здається, як саме ось церковна така подія, котра згадує якусь біблійну подію. А от більш, мені здається, важливим було б згадати, що саме описується в священних текстах, яка подія згадується. В цей день ми молитовно згадуємо те, як Діва Марія, будучи трьохрічною маленькою ще дівчинкою, була введена в Єрусалимський храм своїми батьками – Іоакімом і Анною. Для чого це було зроблено? Це один, скажімо так, із важливих таких підготовчих етапів до моменту втілення Сина Божого. Тобто є свято Різдва Божої Матері. Наступне, за хронологією, скажімо, це маленька дівчинка Марія вводиться в храм для того, щоб виховуватись при храмі. Тому що це цікавий момент, що Єрусалимський храм – це було, по суті, єдине місце, таке сакральне, священне, де вклонялись юдеї Всевишньому. І там було таке жіноче відділення, ну, умовно кажучи. І там виховувались дівчинки, котрих батьки присвячували Богові. І ось там маленька Діва Марія, після того, як її ввели в цей храм, виховувалась аж до того моменту, коли вона була заручена із праведним Йосипом, і вже потім їй являється ангел Гавриїл, котрий сповіщає, що вона стане матір'ю Сина Божого. Тобто це один, знову-таки, з таких важливих перехідних етапів між Старим Завітом і Новим Завітом, я так скажу. Така історична передумова, певна чим цьому була. А щодо богослужіння, які, можливо, є особливості у цей день, кому моляться? Особливостей якихось таких яскравих немає. В цей день обов'язково в усіх храмах служиться традиційна божественна літургія святого Іоанна Златоуста. Але от дивився один сюжет щодо цього свята, і мені сподобалась одна традиція, наприклад, от в одному польському селі біля Біловіжської пущі. Селяни, православні люди, вони напередодні цього свята власноруч роблять такі товсті свічки, із котрими на саме свято урочисто кожен із цією свічкою хресною ходою йдуть і начебто проводжають Діву Марію до храму. Тому що от історично, коли це траплялось 2000 років тому, то є відомості, що Діву Марію супроводжували ті, хто несли свічки. Ну і тут така є відтворення, відтворення абсолютно, така спорідненість історична, символічна. Ну, ми знаємо, що є такі свята, коли у цей день щось можна робити, а щось ні. От сьогодні є якісь, можливо, винятки, що не можна робити, а що можна? Щодо того, що не можна робити, я б сказав би, що загалом просто варто пам'ятати, що триває Різдвяний піст. І це накладає певне розуміння на кожен день цього посту. Тобто все-таки, незважаючи на те, що це свято, і є певне послаблення навіть в харчовому режимі пісному, тим не менш, якісь зайві веселощі, це було б, напевне, зайвим. А от щодо того, що можна і варто було б зробити, тут я хотів би на наступному наголосити. Ми згадуємо, як Діву Марію ввели в храм. І, напевно, є момент у кожного з нас, був у церковних людей, принаймні, коли ми воцерковились, як ми це називаємо, тобто стали віруючими людьми. І, напевне, хтось також долучив якихось зусиль для того, щоб нас зробити віруючими людьми. На когось вплинули батьки безпосередньо, на когось вплинув той чи інший священник, чи своєю проповіддю, чи своїм людяним відношенням, на когось вплинув там інтелектуальний рівень якогось проповідника телевізійного і так далі. Тобто хтось прямо чи опосередковано підштовхнув нас до храму, так само, як Діву Марію вели в храм. І ось цей день, мені здається, було б непоганим згадати ту людину, котра так і вчинила цей такий благий поступок і таку керівну роль мала в нашому церковному становленні. Помолитись за цю людину, можливо, якщо вона жива, зателефонувати, зв'язатись, подякувати за те, що завдяки цій людині ми стали віруючими людьми. От. Ну, от оце, мені здається, було б важливим. І, звичайно, варто пам'ятати взагалі про роль храму в нашому житті. Введення в храм, да, це знову-таки алюзія, посилання на те, щоб ми порозмислили, що таке храм. Це не просто, знаєте, як багато хто з нецерковних, невіруючих людей сприймають. Це для них або гарна будівля, що теж правда, але це не все. Для поціновувачів мистецтва храм – це… Наповнення повинно бути на, да, наповнення чисто релігійне, духовне. Для когось це місце, де зосереджені якісь гарні розписи історичні, для культурологів. Це теж правда, але це теж не все.
все-таки для віруючої людини храм – це місце сакральне. Це місто, де збирається християнська спільнота, громада. Це дуже важливо, тому що християнство – це не індивідуалістична релігія, як багато хто думає. Є лише моя душа і Бог. Більше мені ніхто не треба. Це не зовсім так. Християнство виникло як спільнотна, общинна релігія. Ми молимось як? Отче наш, не отче мій. Тобто в цьому є певний сенс. І храм – це місце, де люди реалізовують, як сьогодні прийнято казати, свої духовні потреби, і це місце, якщо коротко, зустрічі з Богом, де людина реально переживає молитовний стан, будучи оточений своїми братами і сестрами. У мене ще залишилось запитання, от щодо цього духовної понятки, передумови цього свята, чи важливо воно для української культури певним чином, чи все-таки повністю загальне є значення? Я б не сказав, що якимось чином особливо це свято вплинуло саме на українську культуру. Можливо, ми можемо говорити про те, що це свято, зрештою, як і всі інші свята, вплинули на український живопис, на іконопис там, і так далі. Ну, але це не більший вплив, аніж вплив будь-якого іншого християнського свята. Ну, а звідки саме церква почерпнула цю історію? Це теж цікаве і важливе питання. Тому що, насправді, якщо ми відкриємо біблійні священні тексти, Євангелії від Марка, Луки, Іоанна, Матвія, ми там не знайдемо інформацію про цю подію. Вона зберігається в так званому прото-Євангелії Іакова, котре не ввійшло в біблійні тексти. Тобто тут є певний парадокс. Церква в свій час вирішила, які тексти повинні війти в Біблію, які не повинні. Вона залишила на узбіччі це Євангеліє Іакова, але деякі елементи, але свято присутнє. Тобто деякі елементи, деякі фрагменти церква взяла в своє життя. От тому це такий цікавий, парадоксальний, але цікавий момент. Але ж як можна прив'язати цю історичну подію до сучасних реалій життя? Знову таки, варто пам'ятати про роль храму, як я вже сказав, в нашому житті. Це наштовхує нас на роздуми про те, що храм – це серцевина християнського життя. І мені хотілося прив'язати до сучасних подій, тому що ми зараз бачимо, в якому непростому контексті ми живемо, в релігійному просторі, да, в Україні нині. І багато хто із релігієзнавців, людей обізнаних, утаємничених в якихось процеси, вони дуже насторожені щодо того, що може нас чекати. І ви знаєте, багато хто каже, що може бути, не дай Бог, я підкреслю, не дай Бог, може бути захоплення храмів, да, поки вирішиться ось це питання міжрелігійне, протистояння, можна сказати. Так от я хотів би сказати, що не дай Бог, щоб це сталося. Храм, про який ми сьогодні думаємо, це важливо. Але найважливіший храм – це людина, як апостол Павло пише, ви є храмом Духа Святого, і Дух Божий живе в вас. Тому, як би там не розвивались події, я хотів би всіх закликати до миру. Все-таки треба пам'ятати, що ми віруючі люди, і незалежно від нашої релігійної приналежності, конфесійної, православної, ми повинні бачити в іншій людині, навіть якщо вона не належить до нашої конфесії, людину, носія образу і подоби Божої. І ось це буде давати нам можливість максимально мирно перейти ось цей такий важливий зараз складний період. Тобто, якщо хтось вважає, що він за свій храм начебто має право в лапках підняти руку на ближнього, тому що в нього є інше переконання, це є категорично неприпустимо. Це вже акт дегуманізації, дехристиянізації самого себе. Тобто, варто пам'ятати, знов-таки, я хочу це наголосити, повторити, але підкреслити. Будь-яка людина, треба бачити в ній образ Божий. І не дай Бог нам піднімати руку за наші релігійні переконання на таку ж людину, якою ми є. От мені ще так цікаво, у такі свята людей більше приходить до храму, чи все ж таки якесь є? Звичайно, така тенденція є. Ну, я не можу сказати про саме наш храм, тому що у нас храм дуже скромний, у нас і в неділю небагато людей. От, але сьогодні, ось зараз буде літургія, і ми очікуємо певну кількість людей. Але загалом в соборах люди дуже шанують це свято, особливо жінки. Тому що це свято Богородичне, як у нас прийнято казати, це свято Божої Матері, і жінки з природних причин, зрозуміли, вони відчувають свою причетність особливо до будь-якого Богородичного свята, зокрема, введення в храм Божої Матері. А що вони, можливо, просять у цей день у Діви Марії? Зазвичай, що можуть просити жінки? Те, що і завжди в будь-яке інше свято. Жінки, котрі є дорослішими, да, вже в поважному віці, вони просять миру, благополуччя своїм родинам, своїм дітям, стабільності своїм чоловікам, стабільності здоров'я, фінансової. Молоді дівчата
теж очевидно, що вони можуть просити? Гарного чоловіка, гарного вдалого заміжжя. Ось такі чисто прості буденні речі, і в цьому немає нічого страшного. Ми не повинні щось видумувати, якісь дуже, знаєте, надмірно небесні якісь формулювання. Ми всі живі люди. І Христос, знову таки, в молитві «Отче наш», яку ми вже згадували, Він каже, що «Просіть у Бога насущний свій хліб, хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Господи, прокорми нас, дай нам здоров'я, дай нам мудрість перейти через якісь життєві там перепони і так далі». Тобто прості буденні речі – це те, що варто і потрібно просити у Бога, і люди це роблять, і дякувати Богу за це. Ну, сьогодні ще святом може так називати Третя Пречиста. Чи є ще якісь особливості, можливо, відзначення, чи, можливо, якось роботи у цей день? Я б сказав би, що варто, звичайно, було б, як завжди, на будь-яке свято релігійне велике, утриматись від тої важкої, серйозної роботи, котру можна перекласти на наступний день, наприклад. Я не, скажімо так, не є релігійним фанатом в цьому питанні, ну, але вже коли я бачу, що, знаєте, є такі домогосподарки, котрі вже якщо свято, то і посуд не миють, він лежить до наступного дня. Ну це вже щось таке нездорове і це вже зайве. Ну, тому щось таке невеличке, буденне, повсякденне, то можна зробити. Ну а дрова порубати можна і наступного дня. Що ж, ми вам дякуємо, що ви завітали до нас на гостини, розповіли нам ці історії. Сподіваємося, що сьогодні дійсно до храмів, до всіх церков будуть приходити люди і віддавати таку честь Діві Марії. Дякуємо величезно. Ну, нашим телеглядачам можна залишитися з нами, адже наша колега створила сюжет про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Детальніше про це дивіться далі.